Привіт. Спасибі за конспект. Пішла здавати. Кажуть, до гарненьких молодих студенток котик ставиться навіть дуже поблажливо. До речі, намалюй стрілки. Одними губами тут не обійтися. Привіт. Привіт. Ой, привіт. А Зіміна типу фаворитка. Ані фарбуватися, ані білити зубрити не треба. Це так. У них же роман. Так, заходьте. Чекав на тебе. Ну, що ти вирішив? Я люблю тебе. Дуже люблю. Я тебе теж дуже люблю. Я дуже тебе люблю. Але я не можу кинути дружину. Таня. Таня мені сказала, що чекає дитину. Все життя про це мріяла. Псувати життя одразу двом жінкам занадто, навіть для такого негідника, як я. Добре, тоді ми перейдемо до іспиту. Який білет? Ось, білет номер 17. Ну що ти, який білет? Ти завжди будеш моєю найкращою ученицею. У тебе велике майбутнє. Так що відмінно без жодних питань. А що стосується нас? А що стосується нас? Аліно. Ви абсолютно праві. Я хотіла сказати, нам давно слід поставити крапку. Аліно. Сподіваюся, вам буде краще. Аліно, завжди. Тільки вчора була сім'я, дружина, донька, а зараз нікого. У тебе хоча б є шанс все повернути, а у мене, схоже, без варіантів. Та ну, без варіантів. Без варіантів – це коли в тебе хтось помер. Або якщо хтось боягуз. До чого тут боягуз? Ти про мене хочеш сказати? Вона пішла сама, їй цікавили лише гроші. Людина захотіла яскравого життя. Я ж не можу без Янки. Ой. А ти чого взагалі сюди приїхала? Розійшлася з кимось? Я роботу приїхала шукати. Ти? Роботу? Угу. Ой, та ну. Аліночка, ти ж столичний мед закінчила. То що? Ну, ти ж там роботу миттєво знайдеш. Так, там своїх спеціалістів. Во, ну, кому я там треба? Мені ти там потрібна. Молодий чоловіче, можна вас на секунду? Чуєш? Лікарю більше не наливати. Мені нормально, мені ніхто не наливав. Я від тебе п'янію, слухай. Лука, я тобі чесно скажу, я і тоді тебе любив. Якби ти не поїхала... Ти зранку одруженим був. То зранку, а зараз я вже вільний. Гаразд. Оп, тихо. Бачу, ти вже падаєш від щастя, що я з тобою. Ноги не тримає. Що трапилось? Навіть не мрій, я... Що? Ти в порядку? Душно тут, просто я... Води тобі дати? Все гаразд. Ходімо, проведу тебе. Так, спільних фото достатньо. Шукай ті, де мама зовсім молода. Угу. Може, ця? Та ні, ну що, ти казав же, молода. Зовсім молода. О, може, ця? Підійде. Ми тільки зараз від цього дядька її відріжемо. Давай акуратно лише. Кого ви тут різати зібралися? Шухер! Так, так, тихо. Ой, іди звідси, кажу. І попалися. Чуєш, могла прикинути, що нічого що не там, бачиш, що а? Там, що там? Що таке? Прийшла Боже, раніше свого сюрприз часу. Сюрприз не вийшло. Сюрприз не вийшов. Давай цю. Нічого собі. Пізнаєш? Так. Ми на практиці. А це що? Ось цю глянь. А цю не дозволяю тобі різати. Але чому? Це ж чому? Ну, тому що вона дорога мені як пам'ять.
Все-таки, здається, Олексій засмутився через сюрприз. Ну, ви теж молодці. Не питають, чи взяли мої фотографії? Теж мені. Ну, взяли. Що там цінного такого? Ми ж не порвали їх. Нічого. Просто це фотографії випускного з інституту. Скажи, будь ласка, а що то за чоловік до тебе притискався? Це не чоловік. Це мій педагог. До речі, кращий хірург з усіх, кого я знаю. О, це виходить краще, аніж я і ти. Лукашов, ми вдвох поза конкуренцією. Добре. Не буду його чіпати, нехай з тобою висить на стінгазеті. Але вітання отримуватимеш лише ти. А куди? От про що ти думаєш? Все про те ж. Ти завтра станеш завідувачем хірургічного відділення. Ти розумієш це? Розумію. Отримаєш свою порцію привітань. Мені Гришка Топуря вже написав 5 смс-ок. Коли пироги будуть? Вірно, адже всі вже чекають на них. Ну, Гришуню, мені ще журнал заповнити треба. Ти що, забув? Завтра прийде новий головлік. Забудеш тут. Вся лікарня тільки про це й теревенить. Тільки новий буде зайнятий завтра. І про твій журнал навіть не згадає. А як згадає? Послухай мене. Головлікарю точно не до тебе. А за відділенням Сергія нарешті призначать. Офіційно. Тож не бійся, він своя людина. До речі, має пригощати. А наступного дня Валіни день народження, так що 2 дні свято, і мені доведеться тебе 2 дні підвозити. Така твоя жіноча доля. Але коли на пальчику буде красуватися обручка, тоді ми про мою жіночу долю і поговоримо. Настя. А зараз вперед із піснею до праці. Настя. Бігом до роботи, ну ж бо. Швиденько. Настя. Спроба суїциду. Кров перша негативна. Літра півтора втрачено. Півтора літра, кажеш? Як давно це було? Невідомо. 1.5 години, не менше. Терміново до операційного. Їдь, може. Настя, слухай, повідом станцію переливання крові, добре? Скажіть, вона навіть буде жити? Не думай, буде. Так. Коли буде кров на переливання? Очікуємо. Дівчата, це хірургія. Потрібна перша негативна. Дівчину привезли, хотіла покінчити з життям. Бачиш, на лавці хлопець сидить. Це її коханець. Думаю, невдовзі чоловік прийде. Господи, як можна одразу 2 любити? Тож так. А як немає? У нас людина вмирає. Зв'яжуся 6-ю. Перша негативна? Угу. Ті цілюся передаєшся? Добре. Дорогенька, ти що тут робиш? Дорогенький, першої негативної немає і не буде. Зімін, чи ти при пам'яті? Ти лікар чи донор? Спокійно, Лукашов. Ти добре знаєш, що зі мною марно спорити. Іро, давай. В людини завтра день народження, а вона себе на органи роздає. Нормально. Пульс 30, тиск падає. А що з приводу планового? Плановий медогляд я проходила тиждень тому. 300 мл для стабілізації. Далі чекаємо. Ти зрозуміла? Слухаюся. Як почуваєшся? Мені Настя чай зробила. З 5 ложечками цукру. Нічого, глюкози багато не буває, тож нехай життя буде як мед. І прослідкуй, щоб вона все з'їла. Слухаюсь та корюся. Так, і завтра чекаємо з Григорієм. Не забула? Тільки якщо ти приготуєш свої фірмові пироги. Все, бувай. Приготую. Їж шоколад. Слухаюсь. Слухай, він у тебе такий турботливий. Сподіваюсь, Тапурія буде таким самим. Жодних шансів однозначно. Давай без ілюзій, крихітко. Мені здається, ти якось упереджено до нього ставишся. Який красунчик. Просто мачо. Ще й статтю написав. Красунчик, так.
Це мій колишній викладач. Та невже? І кращий хірург, якого я коли-небудь бачила. Ой, щось душно. Я віконце відчиню. Так що колектив у нас хороший, грамотний, з досвідом. Не сумніваюся. Пробачте. Запізнюєтесь, дівчина, запізнюєтесь. Отже, колеги, хотів відрекомендувати офіційно. Тетяна Юріївна Котова, лікар-гінеколог, кандидат медичних наук і відсьогодні головний лікар вашої лікарні. Григорій Тапурія, анестезіолог, лікар першої категорії. Вітаю в нашому дружньому міцному колективі. Дякую. Сподіваюся, що з таким же ентузіазмом ви приймете до свого колективу ще одну людину. Твій викладач? Отже, прошу бути прихильними, кандидат медичних наук Котов Єгор Львович. Новий завідуючий хірургічним відділенням, тобто безпосередньо ваш керівник. Ну що ж, пропоную обговорити зміни, які нас з вами всіх чекають. Єгоре, що знову не так? Ти бачила, як вони на нас дивилися? Ти хвилюєшся, що не станцювали? Не знаю, може даремно все це затіяли. Даремно пішов я з інститутом. Слухай, Єгоре, я тебе запевняю, що через місяць вони тебе всі будуть обожнювати. А ще через рік, звісно, під моїм чутливим керівництвом, повернешся ти на свою кафедру, захистися. І прийдеш туди вже зовсім в іншому статусі. І, до речі, не здивуюся, якщо ти її очолиш. Ти ж знаєш, я тобі допоможу. Головне – слухатися мене. Я слухаюся та підкорююся. Така, що ви хотіли за таких розкладів? Жінка – головний лікар, все логічно. Вона призначає на посаду завідуючого свого чоловіка, який теж лікар. Та нехай, Сергію. Ти не бери близько до серця. Сергію, щоб не трапилось, знайте, ми завжди на вашому боці. Миколи Сергійовичу, ходіть за мною, ви мені потрібні. Любі мої, та нормально все, ви чого? Не плачте тільки. Я ніколи папірці перебирати не любив. Оперувати буду як раніше, так що все в порядку. То що, сьогодні ввечері відмітимо? Єгоре, ну які відмічання перед підготовкою до ЕКЗ? В мене передостання стимуляція по протоколу, так що ввечері, певно, без мене. В мене, як зазвичай, не буде апетиту. Я побіг, але тебе дочекаюся, не люблю вечеряти один. Все вийшло добре. Викликали? Не чекав, що тебе тут побачу. Зовсім не чекав. Я теж. І що ж ти така чужа? Навіть не глянула на мене взагалі. І зараз не дивишся. А нащо? Та поглянь на мене, прошу. Я ж сумував. А ти погарнішала, розквітла, стала такою привабливою. Справжня жінка. У вас все? Єгоре Львовичу. А раніше ти мене на ти називала, пригадуєш? Ні. Готовий нагадати? Я думаю, не варто. Знаєте, в мене чудова здатність пам'яті. Те, що одного разу примусили забути, згадати не вдається. На все добре. Мій робочий день завершено. Так. Слухай, мамусю, так як сюрприз з газетою не вийшов... Є таке. Розкажи, будь ласка, а що ви тут з татом робите? Ну, я запишу. Тут ми з мамою відпочиваємо на морі. Так, це, до речі, одразу після інституту, пам'ятаєш? Угу. Ти у мене тут у животі. Так і запишемо. Ні, це записувати не треба. А це що? А це ми... мене різали, як я й обіцяв. Ціленька фотографія, акуратно вклеїла. Проте тепер вона ніде не загубиться.
Так, малятка, все. Зараз допоможу. Слухай, мамо, може на твій день народження нове правило введемо? Ви з татом подаруєте мені телескоп? Ну, друзяко, для цього в тебе буде свій день народження. Так ще цілий місяць чекати. Ну, потерпи, будь ласочка. Так, ох, завтра все відділення роздує від мочного. Ну, все. Сукота. Нового зава покличемо. Ну, ми зберімо. Це моє свято, і я вирішую, кого запрошувати, а кого ні. Як скажеш. Так, слухай. Алло? Говорити будемо? Не будемо. У когось з'явився новий шанувальник. Що? На що натякаєш, Лукашов? Ні на що не натякаю, жарт. Але у кожному жарті є частинка жарту. Ну що, вона йде? Іде! Ну де ви? Доброго ранку, чи як? Привіт, мамо. Отже, в цей унікальний день я хочу привітати. Чудовий сюрприз. Дякую. Дай тебе обняти. Дякую. Обіймай, обіймай. Іди до мене. Ой, мої хороші. Наша люба матуся. Так, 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 так. Сніданок готовий? Бігом, Олішко, ми його тобі принесемо. Ну. Секунду. І хто ж це нас привітає з днем народження? Так, ого. Привіт. Я зайду. Проходь. Доброго ранку. Ось так сюрприз, Віко, яким вітром. Аліно, це Віка. Віка моя колишня. Часу у мене мало, тож постараюся говорити лаконічно та чітко. Сергію, Яна поживе у тебе. Це як розуміти? Так, мені теж цікаво зрозуміти. Мій чоловік їде за кордон. Його запросили на роботу. Я їду разом з ним. Яну з собою забрати не можемо. Випускний, тестування. А їй треба закінчити школу і... Так що, рік. Що-що? А, тобто вона рік буде жити в мене? У нас. Настав час взятися за виховання доньки. Чекай, здається, саме ти заборонила мені з нею спілкуватися. Про що? У тебе з'явилася чудова можливість надолужити втрачене, татусю. Слухай, мамусю, ти ж могла раніше мені повідомити, зателефонувати, не знаю. Ну так я вчора й дзвонила. А чому ти мовчала? От зараз я їй кажу. Яночко, заходь, дорогенька. Привіт. Hello. То вітаю. Я зайду? Так, привіт. Заходь. Слухайте, я сам здивований. Вона заздалегідь навіть не подзвонила. Нічого не сказала, не попередила. Отже, будемо жити вчотирьох. Як ми справимося з усім цим? У нас інших варіантів немає. Дівчинці, щоправда, буде найскладніше. Нею взагалі хтось займався? Жартуєш. Віка займалася багатим чоловіком, відчим бізнесом. От вона і виросла така. Ну, зачекай. Янці, я все показав. Молодець. Так, цю чашку постав на місце. Так я ж з маленьких не люблю. Люшо, це чашка дідуся, з неї може пити лише тато. Янно, проходь, сідай до столу, поснідаємо разом. Я взагалі яєць не їм. А що тоді ти їси? Ікру і полуницю з вершками. Ну, полуницю не завезли, ікру теж, але ми попрацюємо над цим, так, Лукашо? Так, зробимо все можливе. Сьогодні мамин день народження, тож вечором буде торт. А зараз, якщо хочеш, татові фірмові булочки. Я почекаю, коли полуницю завезуть. Так. Добре, давайте їсти. У нас свято чи ні, врешті-решт? Аліночко, ти розумна, талановита, прекрасна. З днем народження, квітний пахне. Спасибі, спасибі, Настю, величезне. Тримай. Потім оглянеш. Добре. Сонечко, а я тобі бажаю великого, просто величезного такого жіночого щастя. Дякую, тітко Любочко, дякую. Моя хороша. Аліно, від імені всього колективу вітаю. З днем народження! Днем народження! Так, у зв'язку з такою подією, мій чудовий чоловік, де він ходить? Він тут. Так, Лукашов. Спік свої, не побоюся цього слова, легендарні пиріжки.
Ура! Пригощайтесь! А, кінець фігурі. Аліночка, чаю. Дорога моя, з ним народження. Ще раз. Основний сюрприз на тебе чекає вдома увечері. Лука, що? Заінтригував. Я працювати не Аліно? Зможу. Вітаю вас. Це, так би мовити, від колективу. Будьте щасливою. Дякую. Я щаслива. Я дуже щаслива. Так, налітай швидше. Лукашова, Сергію, можна вас чудо? На хвилинку? Може, вам пиріжка? Ні, дякую, я поснідав. В мене не дуже приємна новина для вас. Гриньов захворів, щойно дзвонив, звалився з температурою 40. І я змушений був поставити вас сьогодні на чергування. Сьогодні вночі? Так, вибачайте, форс-мажор. Єгоре Львовичу, так у Лукашова поважна причина, день народження дружини. Це ви пацієнтам поясніть. Ось і планую святкування. Ні, я, звісно, можу поставити на чергування вашу дружину, але погодьтеся, це якось неправильно. Ну що ж, тоді до роботи. Треба, то треба. Ось і добре. Дякую за розуміння. Ще раз з днем народження. Вибачте. Ага, прийшов, побачив, насмітив. А хто з них? Давайте, Настю, наливайте. Так, добре. Лукашу. Агу. Здається, пиріжки. Чого ти? Ні, я на дієті. Я збираюся з тобою мінімум ще 50 днів народжень зустріти. Олексій засмутиться. Ми ж готувались. Подарунок хотіли зробити. Настю з Гришкою покликати. Думали. Та пусти, на завтра перенесемо. Чого ти? Гарно посидимо. А сьогодні зробимо вигляд, що звичайний день. Такий. Ну, гаразд. Все буде нормально. Все добре. Букети донизу не тягнуть? Навпаки, надихають. Така гарна жінка не повинна тягти важке. Давай підвезу. Дякую, я на мету. Аліна, ти що, тепер зі мною не розмовлятимеш? Сідай в авто, підвезу. Не жени. Відвикла? Я завжди так їздив. Відвикла, забула. Прошу, не жени так. Забула? Про все забула? Про все. Чомусь слабо віриться. Ну що? Забула. Скажи, ти забула чи? Зупини машину. Забула чи ні? Ні. Зупини машину, прошу. Тобі раніше подобалася швидкість. Раніше. А тепер у мене є чоловік та дитина, яким я потрібна. Ти мені потрібна. Що? От зараз дуже добре, я це побачила. Подорослішала. Стала сильною, відповідальною. Бачу, тобі такі поняття чужі. Аліна, зачекай. Зачекай. Аліно, зачекай. Зачекай, прости. Я був неправий. Просто, коли ти поряд, у мене від тебе дах зносить. Я досі тебе кохаю, не можу тебе забути, я не знаю, що з цим робити. Ігор, я не вірю жодному слову. Аліна, Аліна, зачекай. Я шукав тебе весь цей час, знайшов. Я дізнався, що в тебе є дитина, дізнався, що в тебе є чоловік. Так? Я не став заважати. Хотів, щоб ти була щасливою. А я щаслива, Ігоре. А я нещасний, Аліно. Ти ж знаєш, я Таню не кохаю. Знаю. Та вагітність закінчилася трагічно. Таня втратила дитя. І я просто не зміг від неї піти, не наважився. То ви без дітей? Лікарі кажуть, що Таня може, але у нас, на жаль, не виходить. Вона ще сподівається, але я вже ні. Мені шкода.
все життя про сина мріяв. Хотів з ним рибалити, у футбол грати. Що там ще татусі роблять? Дякую, що підвіз мене. Аліна, зачекай. Я підвезу тебе. Я сама дійду. Прошу. Не треба для мене щось робити. Аліно, я кохаю тебе. Що мені з цим робити? Забути. Так, дітям, певно, слід залишити кілька шматочків. Гриша буде чи ні? Виносити посуд? Ні. Гриша сказав, якщо не виходить Сергія, то і він не піде. Ясно. Але він просив передати 1000 поцілунків. Всі отримала? Ось ще цукерки, пригощайся. Якщо чесно, це все якось не по-людськи. Що? Ну, ти ніколи не знаєш, чи подзвонить він, чи ні. Піде вечором на день народження, чи ні. Угу. Мені ж скоро 30-ка. Так. Та я не розумію, що ти там знайшла. З таким, крихітко, сім'ю не завести. Та ну. Це він просто зараз такий, а як одружиться, заспокоїться і будемо жити тихо, розмірено, спокійно, як ви з Сергієм. Так, як ми з Сергієм. Лукашов дуже засмутився. Виду не подає, але дуже розраховував він на цю посаду. Слухай, дуже неприємна ситуація вийшла. Котов такий красунчик, він, між іншим, сьогодні весь день на тебе дивився. Так, не видумуй. Підіймай бокал. У мене гостре око, я не видумую. Давай. З ним народження. Ура. Будь щаслива. Мам! Що? Обережно. Глянь, що вона зробила. Я подумала, буде прикольно. Вам не подобається? А мені здається, класна пара. Не подобається. Ти знаєш, що не можна брати чужі речі? Ой, тільки не робіть цього трагедію. Це всього лише старе фото. Що за тон взагалі, га? А, так. З днем народження. Угу. Послухай, от взяла бремінь та як... Все нормально. Привіт. Я сьогодні на УЗД була. Пропонують на 3 місяці відкласти. Ще раз. Що це означає? Це значить, Єгоре, що гормональна терапія не працює. Нічого в нас з тобою не виходить. Господи, як же я втомилася. Сил вже зовсім немає. Танюш, ти чого? Спокійно. Зараз відпочинь, заспокойся. Спробуємо ще. Єгоре, я гінеколог, кандидат наук, все прекрасно про себе знаю, розумію. Це вже 5-та спроба. Куди вже більше в моєму віці? Ну що ти, який там вік, Таня? Ти ще молода жінка, не говори дурниць. У нас обох ще буде шанс. Шанс? Ти маєш совість? Мені здається, ми вже мали шанс. Тільки твоя інтрижка нам дуже дорого коштувала. Таня, слухай. Ми ж домовилися. Ніколи більше не піднімати цю тему. Я ж перед тобою вибачився. У нас лише все налагодилося. Навіщо згадувати знову? Мені сказала знайома з 3-ї лікарні, що їм сьогодні вночі доставили подружню пару з дитиною після ДТП. Батьків врятувати не змогли, а хлопчик 1.5 року залишився живим. Господи, жах який. Єгоре, давай усиновимо, га? Слухай, ми ж можемо забрати його. Тань, ти що, там, напевно, є родичі? Ні, немає родичів, я все дізналася. Послухай, він же маленький зовсім. Він Таня, в лікарні, Таня, розумієш, Таня, в нього шок, Таня, дитині Таня, потрібна Танюша, сім'я. Таня, заспокойся, заспокойся. Ну що ти? Ти ж сама знаєш, як у нас із цим важко. Всі ці процедури, вся ця...
бюрократія, та ми з тобою самі народимо. Що ти кажеш, Єгоре? Ти ж прекрасно знаєш про мої зв'язки в педіатрії, в соціальних службах. Нам підуть на зустріч. Завтра ми туди з'їздимо, подивимося на дитину, проведемо аналізи, подивимося на генетику, а потім ми з тобою все вирішимо. Добре? Доброго ранку. Сідай. А це що таке? Та це я в темноті в паличку вписався. Чудова, молодець. Яна прокинулась. Та вона вже півгодини в ванні. Ясно. Ого, шикарний вигляд. Це стиль такий. Зараз до холодильника замагнетить. Ти так в школу підеш? Угу. А полуницю знову не завезли? Сергію. А що я можу зробити? Поставок тимчасово не буде. Яну, у нас яєчня є. Так і знала. Самі їжте свою яєчню. А я до школи не встигаю. Отак нікуди ти не підеш. Будь ласка, йди, перевдягнися і приведи себе в порядок. Тату! Дівчатка, прошу, не сваріть. Сергію її з уроків виженуть. То в нашій сім'ї тато право голосу немає, так? В тата право голосу є, але він такує ж думки про одяг. Отже, о, так. Я буду одягатись так, як я захочу. Це ясно? Так, тихо, все питання ясно. Є? В мене питань є. Немає. Аліна, послухай. Нехай носить, що хоче. Яка різниця? Виженуть з уроків, потім сама зробить висновки. Це все, що ти можеш сказати? То що мені на неї тиснути? Молодець, Лукашов. Відмінне виховання. Вогнепальний уже від. Якісь виродки почали ломбард грабувати. Так, даремно вони це зробили. Вихідний отвір є? Ні. Що у вас? Вогнепальне. В цьому випадку куля може бути де завгодно. Випадок важкий, сам оперуватиму. Єгоре Львовичу, ми справимось. Я ж сказав, я сам, Аліно, будете асистентом. Як я? Я вас як за відділенням прошу, йдіть до операційної. А мені куди йти? Там на сьогодні планову виразку призначено. Займіться нею. В операційну. Так, печінку майже не зачепило. Бачу кулю. Розумниця. Слідкуємо за тиском. Зараз дістав. Зажим. Я тримаю, а ти тягни. Ясно. Зажим. Щось тут перетиснути треба. У тебе все чудово виходить. Так, ось і куля. Тепер головне не пропустити жодного розриву. Він і так багато крові втратив. Як показники? Чудово. Та ясно. Ми чудова команда. Зашиваємо. Питання до лікаря Лукашової можна? Так, так, звісно. Я так розумію, це перша складна операція, яку Єгор Львович провів у цій лікарні на новій посаді. Цілком вірно. Ми знаємо, що поліцейський міг померти. Як вам було асистувати під час складної операції? Взагалі, я Єгора Львовича давно знаю як гарного, досвідченого хірурга. І для мене це велика честь асистувати йому у такій складній операції. Дякую. Привіт, а де діти? Вже лягли. Ти теж ледве на ногах стоїш. Так. Ну ж, посідай. Перекусиш швиденько, угу. Та й на відпочинок. А що гаразд. Є? Є. Гарне питання. Нічого немає. Лише бутерброди. Ну тоді буду бутерброди. От і чудово. Я вас сьогодні бачив з нашим Котовим. З блакитного екрану сяяли як кіногерої. Та це все він, і я тут ні до чого. От якби ти його бачив в операційній, як він працює. Точно, чітко. Ох, мені ще вчитися та вчитися в нього. Бачила б ти, як ти на нього дивилася. Як причарована. Ну, це шана майстерності. Так? Нічого більше. Впевнена? Слухай, може, між вами щось було, і тому ти фото не дозволяла порізати. Так, фотографію заборонила різати, а твоя донька, між іншим, зробила по-своєму. Налий мені чайку. Знаю, знаю. Олексій розповів. А ще сказав, що ти сильно засмутилася. Слухай, за ним всі дівчата на курсі упадали. Що ти? Їй-богу.
Ну, але ж ти не всі, чи я помиляюся? Нічого особливого. Ну, якщо так, то чому ж я нічого не знаю? Лукашов, бо нема про що розповісти, я сама нічого не пам'ятаю. Ну, все, заспокойся. Тільки скажи чесно, мені слід переживати. Тільки дивися в очі. А ти ревнивий, Лукашов. Раніше такого не помічала. Раніше ти приводів не давала. Стабілізувався стан пацієнта? Можемо продовжити. Резекцію? Ну, яка резекція? Все видалити? Ти про СПО хоч колись чув, mm-hmm. каже? Отож. Скальпель? А ще я чув, що Котов у тебе пацієнта забрав гострого. Пацієнт не дружина. Хай забирає, мені що з того. По мені то без жінки краще. Я от нікому себе не дам захомутати. А як же Настя? Ми з Аліною вже точно були впевнені, що у вас все того. Насмішив, Сергій. Ти ж знаєш, я полігамний. Не придумали ще ту єдину, яка мене зупинить. А сам я зупинятися не збираюся. Добре сказав. Полігамність. Як же ти гарно працюєш, Лукашов. Дивлюся, радію. За відділенням теж радіє. Якусь гру зі мною затіяв. Хто крутіший? Я поки образу не показую. Та хвилююсь. Та не звертай уваги, Сергію. Просто він мітить територію. А такі, як він, довго на цій роботі не затримуються. Рік, другий, захистить дисертацію, звалить. От побачиш. Тобто ти радиш почекати? Не наривайся сам. Всі начальники міряються біцепсами. Хай у нього більші будуть. Ха-ха. Це нормально. Бути тобі, Лукашов, за відділенням, як тільки цей Котов звалить. Бо більше нікому. Якщо вже Гриша так сказав, то так і буде. Можна вірити. Підвозити тебе додому стає доброю традицією. Це нічого не означає. У мене був важкий день. Три апендицити. Ти блискуче впоралася. Пишаюся тобою. Правда, пишаюся. Скажи, а ти б хотіла, щоб тоді все по-іншому склалося? Тепер це вже не важливо. Навпаки. Саме зараз це для мене найважливіше. Якби тоді все склалося інакше, ти б пішла від Лукашова. Захотіла би бути зі мною. Єгоре, по-іншому бути не може. А ти уяви. Передбач, помрій. Ти би покинула чоловіка, якби ми могли бути разом. Я не поведуся на твої провокації. Тобто не відповіси? Ні. А от і чудово. Зараз для мене це найкраща відповідь. Що це? Одну хвилину. Кульку одну дайте, будь ласка. Будь ласка. Так. Відчиняй. Це тобі. Що це? Подарунок. А що там? Сюрприз. З глузду з'їхав. Як з цим додому їхати? Так, з'їхав. Скажеш від пацієнтів. Хочу дивувати тебе щодня. Радувати, дарувати подарунки. Сергій не твоя людина. Він дуже нудний для тебе. Тобі потрібен інший чоловік. Так? На себе натякаєш? А я не натякаю. Я кажу прямим текстом. Олексію, вироби телевізор, їсти будемо. Добре, татусю. Яну, не треба тут нігті фарбувати. Скільки ще просити? Привіт, мамо. Пізно ти. Ти в магазин не заходила? Чорт, забула. Тоді горош купуємо. А що там в коробці? Подарунок від родичів одного вдячного пацієнта. Судячи, скільки ти підробляєш в кардіології? Ну, мабуть, кульок з апендиксами у них не було. Мамо, полуниця! Отже, поставки відновлено? А коли ікра буде? Ближче до Різдва.
Полуниця з сердечками. Відчим, коли від чергової коханки до мами вертався, теж так випендрювався. А тебе хтось питає? Алі, не сваріться, це жарт. Займайся цим в іншому місці, не на кухні. Де їжу готують? У ванні чи хоча б в своїй кімнаті? Дівчата, не сваріться, все ні, нормально. Ні, ненормально, Сергію. Я приходжу втомлена додому з роботи, чую в свій бік лише закиди. Я прошу дотримуватися елементарних домашніх правил. Це так важко? Алін, та немає ніяких закидів, просто... Просто. Кожного дня про це мова. Тобі зайнятися нічим? Смачного всім. І що відбувається? Нічого. Це нічого почалося з тих пір, як у відділенні з'явився Котов. Лукашов, ти мене чуєш? Ти там звинуватив мене, що я погана господиня. А зараз що хочеш сказати? Я погана дружина? Алін, я не звинувачував тебе. Невже ти не бачиш, що ми як чужі? Прошу тебе, будь ласка, давай ми перестанемо про це говорити. Все я добре, втомилася. Добре, я буду мовчати. І не скажу більше жодного слова. Що, Олексію? Господи, що трапилося? У мене Янка телефон хотіла забрати. Ну, я швидше, не дав, вона не мене стільцем. Це сталося випадково, там просто стілець був. Я тобі не вірю. З тих пір, як ти з'явилася в нас, з ним постійно щось трапляється. Ай! Це теж ти? Аліно, ну все в порядку, вони ж діти, різне діти? Буває. Це ти її дитиною звеш? Ай! Як їх вдвох залишати вдома, вона вб'є нашого сина. Яно. Все добре. Так, зараз ідеш вмиватися, а потім з морозилки візьмеш, покладеш сюди лід. Все, іди, я прийду. Все в порядку? Аліно, ну що ти верзеш? Як вона його вб'є? Подумаєш, не поладнали. Молодець. Захисничок. До чого тут захисничок? Нехай вчаться самі будувати відносини. Якщо я кожного разу буду лізти в їх розмову, що це вони буде? Вони ж діти, Лукашов. А ти в нас дорослий. Візьми на себе відповідальність. Допоможи їм. Швидше, швидше! В школі ще хтось залишився. Лукашова, стій! Ти при своєму розумі? Там був напис тільки для відкритих приміщень. А в класі вікно було відчинене. Взяла на свою голову. Новенько. Телефоную твоєму батькові. Діти, не розходимось? Дзвоніть, дзвоніть. Він мене з вашої школи забере і до інтернату здасть. То всім буде щастя. Так, слухаю. Не відволікаю? Не відволікаєте. Це класний керівник Яни. Добре. Є хвилинка. Так, говоріть. Яна влаштувала пожежу. Що? Пожежу в школі. Викликали пожежників. Яких пожежників? Одним словом, вам слід терміново приїхати до школи. Так, біжу, зрозуміло. Чорт. Сергію, там тебе Аліна кличе. Дуже важкий пацієнт. Слухай, мені тут зі школи дзвонили. Яна мені сюрприз вогняний зробила. Хоч все в порядку? Поки не знаю. Сподіваюся, що так. Слухай, Гриньов тут? Ну, так. Може, покличеш його на заміну? Добре? Добре. Угу. Та що ж це таке, а? Алло? Ситуація важка. Інфекція розійшлася по тілу. Ампутувати будемо? Пульс слабкий. Токсичний шок, без шансів. Скальпель? Судома нижньої кінцівки. Гіпотензія. Тут вже некроз поповнений. Треба брати вище. Аліно, тиск різко падає. Аліно, тиск! Ще вище. Зупинка серця! Дефібрилятор. Розряд! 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 Аліно, це все. Гриша, ще! Розряд! Все, тут все. Все, Аліно. Час смерті 13:07. Запишіть.
Я втратила пацієнта. Він взагалі не мав шансів з таким зараженням. Я втратила пацієнта. Тихо. Ти все правильно зробила. Він сам винен. 3 дні ховався від поліції, запустив рану, пішло на гноєння. Він злочинець, Аліно. Він ледь не вбив поліцейського. Так? Ти мене навчав, що не може бути різниці у хірурга на столі між бандитом та святим. Ти все зробила правильно. Я винна. Кохана моя. Я винна. Якби оперував. Я винна. Було б те ж саме. Так, ти моя найкраща учениця. Кохана моя.